39-річний Андрій Черніцький був учасником Революції Гідності та з початком збройної агресії Росії на сході України в 2014 році брав участь в антитерористичній операції. Був депутатом Хмельницької міськради минулого скликання від фракції «Свобода». Про це розповідає подруга його родини, депутатка міськради Анастасія Ярова. Каже, з загиблим познайомилась у 2012 році, колядували на Різдвяні свята. Відтоді товаришували. Я згадала, коли ми такою великою бандою, так, там, свободівським і депутатським корпусом його провожали на вокзал. Він там стояв з Іванкою, і тут ми зайшли, нас чоловік 20-30 зайшли. Я пам'ятаю, якось таке раді, щирі, що прийшли підтримати його, провести туди на війну. З початком повномасштабного вторгнення Росії Андрій Черніцький записався до 19-го стрілецького батальйону Збройних сил України, який на той період тільки створювався, каже Анастасія Ярова. Знаєте, що саме прикро? Іван, день народження було 30 червня, він ж її привітав, прислав квіти, її передав, замовив, так, там гарно була підписана та малесенька листівочка. 1 липня вже Андрія не стало. На початку створення 19-го стрілецького батальйону Андрія Черніцького як досвідченого військового призначили командиром одного з підрозділів, каже колишній працівник міськради та військовослужбовець батальйону Роман Миколаїв. Його, каже, в підрозділі поважали за професіоналізм та відданість службі. Андрій знав, Андрій вчив нас. Тижня, можливо, три тому ми з Андрієм виїхали на полігон. Він поки не навчив мене користуватись РПГ, Андрій не заспокоївся. Роман Миколаїв розповідає, Андрій Черніцький ще з одним військовослужбовцем загинули в бою на Луганщині, прикриваючи побратимів. З гранатометів стріляли по ворожих танках. Через півтори години цей танк побратими спалив. Він згорів. Таке відео, як потім ворог забирається танк, тому що це новітні танки, не боялися, що він обрубив. Ти загинув без перебільшення герой. Ми будемо клопотати, щоб нам дати Андрію і мені звання героїв. В Андрія Черніцького залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави. Ще один загиблий хмельничанин, 36-річний Олександр Шевчук, з яким попрощалися сьогодні, пішов служити в десантно-штурмові війська в цьому році, розповідає його родич Олександр. 3 місяці його якраз як прослужив там і загинув. Перша вчителька Олександра Шевчука Тетяна Іванівна розповідає, яким запам'ятала свого учня в дитинстві. Маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. Олександр Шевчук загинув 30 червня на Луганщині внаслідок артобстрілу. В нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави обласного центру. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.